Продовжаю зараз проходження іменно событий, новогодня рибалка. Ну і в мене остається зараз допроходить большой турнір і забрати останню коробочку іменно события новогодня рибалочка. Зараз це все зробимо. Заберемо тут останню, пооткриваємо ці всі награди і заразом допроходимо большой турнір і заберемо також тут є ці коробочки, пооткриваємо, вдруг щось там нормальне випаде. Давайте, наверное, сейчас я заберу це, наверное, последнюю коробочку оцю. А дальше допроходим большой турнир и там тоже пооткрываем. Так, не знаю, что тут сделать. Давайте поймаем на 10 звезд, наверное. Так, цю рыбешку. Так, сколько там она? 2000 будет десятка, да? Жалко минус один той, что... 1700, жесть. На неї не работає сейчас ліцензія. Її шукати дуже трудно. Ну, я думаю, на 10 звезд можна справитися сейчас. І доловити їх таке. Це повинно бути... Ні, круто, блін. Не десяточка. Ну, не знаю. Прийдеться, наверное, їх... Такий шукати через поєдинок, щоб іменно був бонус для соревнувань. Жалко, звісно. 67 тисяч. Ну, ще так приличненько не вистачає мені, щоб забрати її. Ну, ладно, давайте, може, подивимося. Так, ну, на 300 я точно не впіймаю, обідно. 5 штук. Ну, це я по-любому поймаю, думаю. Надіюсь, точніше. Так, що це за кадр такий? Одна є, по крайній мірі. Десяточка. Так, 2. Даже на 11 залетіла. Двоечка. Так. 3, я думаю, вже зараз буде. Ну да. А може ні, та ні. По-любому там, ну, повинна бути десятка. У мене сонар непоганий стоїть на удочці. Плюс от дерева там 25%, так що там по-любому буде срабатувати. В принципі, дуже непогано так. Так. Ну, блін, от і все. В принципі, єсть. Обсидіанова награда чорна. Два пакета фортуны, отличненько, две легендарки, в сумме это аж 4 легендарки получается. Ну и там по одному пакету, плюс, наверное, по 100 усилений и 3 коробки на удачу. Плюс по золоту такие, кстати, не... ничего так. На ней приманки пролетают. Кстати, легендарка, которая мне надо. Да, уже, кстати, 2 штуки аж пришло из пакета фортуны. Это круто. І тут нам зараз на вибір щось підсиплять. Так, на Меконг, кстати, нічого себе, давайте на Меконг. Нова наша, що була недавно у нас легендарка. Це таке, так. Далі це Середзем, Калінгенфьорд. Ну, тут, в принципі, без різниці. Прокачувати я нікого не буду, так що... Взагалі все одно якось. Так, накинає жетони на морські глибини. Усиление, наверное, по 100. Блин, а чё не по 100? Жлобы по 50, все на все. Тут мусор прилетает. Обратно какой-то мусор прилетает. И с последней мусор. Офигеть. Да, ничего интересного, ничего путнего вообще не проходит. Так, ну давайте тепер допроходимо по-быстрому, це більший турнір, і я надіюсь, може хоч тут, ну, 100 жемчуга мені, блін, пожалуйста, дайте. Противника мені, кстати, шукають довго, це вже не радує, якщо дуже довго шукають, то там вони підшукують. Та ні, вроді би, ігрок не такий прям уж прокачаний, а сильно. Нам сильних дуже не треба, щоб дуже не тратити усиління. Не хочеться їх зараз дуже сильно витрачати на це событие і на більший турнір. Так, більший турнір він нам особо не нужен.
то не хочеться, так сказати, і сильно тратиться. Якщо виграє, то в принципі нехай виграє. Так, що він там? Ну да, чуть-чуть перекидав, ну я не знаю. Це треба впіймати дуже непогано, щоб перекидати. Так, 2 секунди осталось. Максим Юрійович, извиняй. Виграно поєдинку в 1000. У мене поєдинку в 1200. Ну, в принципі, ну, у нього визвав 4 тока. Дуже мало він ще виграв. Ну, а поєдинки відіграв вже, в принципі, непогано так. Хорошо, є. Ну, 4 остається, я думаю. Не будемо відкладувати. Так, опа, на якийсь там із фоном. Видно, якийсь чувак грав, значить непогано. Так, Зонгара там ясно. 1600, ну, маленькі, дуже маленькі попадаються. 1000, 1000, 1000. Де мої 2000? Ладно, впіймаю цю. Там, може, ту перекидаю. Ну, да, менше набагато від його приманки. Так, ця скільки у мене там? Тоже маленька, дивіться. О, ну, 2200 норм. Надіюсь, що вона отработає нормально зараз її. Щоб дуже довго время на прохождення більшого турніра не тратити. Саме інтересне, це загадочні пакети. Саме дуже мене інтересують. В принципі, усиління і все остальне це не стояще. А іменно пакети, да. Інтересно, що там впаде. То, що буває, ребятам іменно з більшого турніра прилітає там і по 700 жемчуга, і по 1000. Це, звісно, було б дуже круто. Там мені 2000 саме головне, щоб дало. Ну, приманка в мене, кстати, слабенька. Приманка, все, но все, шестерочка. Ну, 2200 прилетів, оце круто, кстати, на таку приманку, тим более. 2200. Чи в мене п'ятерка вона? Та ні, в принципі, ні. Шестерочка. Це, кстати, максимальна прокачка на рідких риб. Хто грає до 130 уровня? Так, ну все, есть, вроде бы все нормально. Вроде бы есть, что там у меня остается? Ну, еще две коробки осталось. Забираем эти плюшечки. Тоже, в принципе, за победу усиление дают не так уж и погано. Нормально. И предпоследнее. Ну, мне выпадает прямо аж четко все. Две эпичные рыбы. З ними я не повинен би проіграти, ну буває по-разному, смотря хто попадеться мені. Ну, заходить взагалі погано. Ну, це болі-міні хоча б щось. Давайте по-бистрому поймаємо її. 3200. Такі показателі. Учитывая, що вона 6 уровень, то це смішно. 3400 поймаю, хватить. Учитывая 6 уровень, плюс удочка, плюс дерево и такие показатели, ну, не знаю, не знаю. Ну, и на том спасибо, так что норм. Все равно победа есть. Есть предпоследняя, и сейчас приманки на выбор тут нам дадут. Ну, они же нам, конечно, выбирать не надо. Ну, и удочка якась. Печаль, Меконг, удочка. Да, ну я вам скажу, ще не хуже награда, яка може упасти з тих коробок, так що, в принципі нормально. Зараз чувак якийсь грає непрокачаний. Да, так, 2800. Ну, потягнув на 3000, чого тут ще, в принципі... Прилично взяв.
Так, есть. Якас есть. Опа-на, це красотень. Круто, круто. Неожиданно. Можу ще й проіграти. Ну, для нашої ігри це нормально, так що. Тим більше в більшому турнірі. Це як закон уже. Так що. Можна буде привикнути. А що там, виіграю, проіграю? Офігеть, отак, ребят. Ну, як ви скажете на таке оце, як твориться в нашій ігрі. Я б його свободно перекидав би просто. Ну ладно, чувакові, кстати, не жалко проіграти. То може і хорошо. Що я планував побіду дати йому, так як я не хотів довге відео робити. Хотів виграти по-бистрому і забрати коробочки і все. Ну, та ладно. Значить, йому просто-напросто повезло. Так що поздравляю його. Так, є. Так, 12-ка заліт. Ну, а це вже, кстати, не смішно. Це взагалі вже не смішно. Да, блін, якийсь бред починається. Другий раз подряд вилітає з більшого турніра, отак. Ну. Да. Що там, у мене ще время є? Поймати. Ну все, ребятки, другий слив подряд. Офігенно, спасибо. Ну, я не знаю, це, звісно, вже звиняйте мене, це вже з перебором є якось. Ну ладно, я понял. Ну, блін, дві життя залишилося, так от. Хотів одне, получив друге. Круто. Круто, круто. Довго шукають, кстати, дивіться, як довго крутять. Кого там вони? Так, 2400, 2400. Так, 1700, маленький всі. Ну, це хоча б більш-менш попалась така. На 2400. Так, ще й рекордна, нічого себе. Так, надо, кстати, по-быстрому впоймать, тоже, как всегда, сейчас можете вылетать. 1700. Ну ладно, нехай будет такая. Соперника, кстати, все равно больше и немає приманки там, наверное. Есть, все, победа. Забираем сейчас последнюю и все. Вызовы, кстати, и смысла я играть не бачу, так как... Усиление там дают дуже мало вообще. Там. Смысл их проходить, как там по 70 усилений дают. Тем более легендарка там подкручена и сложно поймать более-менее крупную. Так, Мюррей. Да, ну, нехай будет на Мюррей. Че бы и не. Дальше у нас. Ну что, жемчуг? Ну, вы знаете, тоже норм. Ну, лучше бы жемчуг. Так, пожалуйста, жемчуг. Офигеть. Не. Блин. Классно. Ну, на том спасибо. Все, ребята, вот такая была. Позабирал последние коробки. В принципе, все. Турнир прошел. Ну, на легендарку я последнюю, конечно, не забрал. И, в принципе, не заберу ее. Так что, пока у меня 11-е. Місце. Так от. Все, всім спасибо за просмотр, всім удачі в событиях і пока-пока.